Визначили за переможців Катерина Круган, 62-й округ Житомир, переміг Борислав Розенблат, 63-й з центром Бердичів Олександр Ревега, у 64-му окрузі з центром Користані переміг Володимир Орешенко. По 97% протоколів обробленому в 65-му окрузі з центром Новограді-Волинському на першому місці впевнено приймається Володимир Литвин. У 67-му окрузі чудний для близьких до перемоги Віктор Розводовський. Найповідніше йдуть роботи з обробкою протоколів на 66-му виборчому окрузі з центром Малині. На даний момент тут опрацювали 59% документів. Виборство утримує Павло Дзюблик. Малин отримав нового мера. Разом із виборами народних депутатів України Волочани обирали міського голову. За кріслом там змагалося 9 кандидатів, повідомляє прес-служба Малинської міської ради. За результатами 11 виборчих дільниць, 10 голосів 5079, а це 41%, отримав колишній секретар міської ради, представник партії «Батьківщина» Олексій Шостак. Майже 3,5 тисячі голосів йому програв саме голосуванець Анатолій Карпук. Третє місце з кількістю голосів 930 посів свободівець Василь Федоренко. Приступити до виконання своїх обов'язків новообраний міський голова зможе вже найближчим часом, одразу після затвердження його кандидатури сесією Малинської міської ради.